І ми сьогодні хочемо тут перевірити, чи дотримуються власне карантинних заходів і самі працівники Міністерства охорони здоров'я. У саму будівлю Міністерства охорони здоров'я, відповідно до заходів, які було вжито, до 24 квітня 2020 року обмежено допуск до міністерств усіх осіб. І от ось тут внизу є винятки, кому ж все-таки можна зайти. Це, зокрема, народні депутати України та їх помічники, члени уряду, тобто, власне, політики і посадовці, які керують державою, а також співробітники Міністерства охорони здоров'я. Ви співробітниця міністерства? А чого ви без маски? Ну, тому що я без маски. Так, а маєте, щоб ви карантинні заходи отримати? Я одягнена. Скажіть, будь ласка, чому ви без маски? А чого ви заходите? Карантинні заходи зараз? Ну, от. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а ви чого без маски? Програранка, фігурочка. А чого ви без маски заходите? Ви в міністерстві працюєте? А чого ваші співробітники заходять в міністерство без масок? Це ж співробітники. А мене не відповідають. Хтось же має нам відповісти? Вхід в ринок, він зачинений. Як і по периметру, всюди зачинено. Ну, пройти, як бачите, не можна. Але є все-таки от ринки такі, я б назвав їх більш стихійними. Водом цибулька, петрушка. Ми сам себе взяли, я виходили і працюємо. Зрозуміло. Я так розумію, що от у вас зелень не накрита нічим. Не боїтеся штраф? Я не боюсь, тому що так тут є так багато вітамінів. Товар із Грузії, я думаю, що тут не буде ніякої. У мене таке впечатлення, я сама ползую, сама готовлю все, і зелений борщ, і все, я думаю, що... Як на вас вплинув карантин? І трошки хочу, я розстроєна, не хочу. Я зараз заплачу. Людей немає, нема трамваю, немає людей. Зовсім немає. Продаємо так, щоб на хліб хватило і на чай. І все. Я так пішком ходимо, бо немає чим їхати. Пішком йдемо 8 кілометрів. А, до речі, якусь дезінфекцію робите тут? Звісно. Яку? А покажіть якісь можливості. У нас вода, там машина стоїть, вода водичкою. Просто водою? Лизною зливали. Добрий день. Є у вас лимони? Нет лимонів. А чому? Тому що лимони дуже дорогі в закупці. От розкажіть, до речі, дуже цікаво, тому що от в супермаркетах піднялася ціна, там 100, і зустрічалося і 100 гривень. Чому так? Тому що підняли ціни поставщики, і у них дуже велика накрутка в магазинах, дуже велика. Якщо в закупці лимон зараз 60 гривень, чому у них по 100, по 120, по 110, 96, різна ціна, смотря який магазин. Це можна назвати спекуляцією? Звісно. Ринок, ми пройшлися повністю по периметру. Жоден із магазинчиків, цих таких торгових павільйончиків, не працює зачинений. Навіть продуктові, навіть із хімією, так би мовити, все зачинено. Скажіть, от для вас, де краще скуповуватися, на ринку чи в магазинах? Де дешевле, де лучше. А де дешевше? Ну, що там, по-разному. Зайдемо, запитаємо, чи є маски. 15 гривень маска звичайна марлева, та, що багаторазова, тобто багаторазове використання. Є респіратори по 50 гривень, бо їх можна використовувати десь 2 неділі. Антисептики є великі, 5-літрові, тобто для зручності, і звичайні. А це у вас коли з'явилося? Бо я знаю, що в Києві, в принципі, Київ. Стараються нормально підвозити, тобто всіма силами десь намагаємося дістати, щоб були постійно. А крім аптеки, тут ще щось працює? Простор працює, ринок, на жаль, не працює. Логіки, звичайно, не бачу в цьому, бо здається, що ризик захворювання набагато більший, ніж людина просто в якомусь супермаркеті ходить в закритому приміщенні, ніж тут все провітрюється, і не знаю. Бачу, тут хлопці рибу вивантажують. Ми позапитуємо. Добрий день, розкажіть, як у вас справи з рибою? Мало, видиш, он дохне. З рибою йдіть отсюда, або блядь, я спасав у вас. А чого ж так кричите? На що, бачите, що убитки у людей. Так от ми хочемо запитати, як вдарив по вас карантин? Це убитки, розумієш ти чи ні? Це убитки. Оце я зараз йду закопувати. Перебираємо живот, збираємо. Мертву, утилізація. Я скоріше зрозумів. Отримав всю інформацію без попередження, в якому стані знаходиться лікарня, наскільки готові лікарні приймати пацієнтів. Це стандартне відділення,
Шведская постройка. Все інші палатки такого ж самого. Ну, де там? Там в принципі, у нас все є. У нас є апаратура, у нас є пульсоксиметри. Не вистачає банального одягу періодично. Не вистачає масок, не вистачає рукавичок, які потрібно зашити. Тобто у вас їх, вони є? Так, вони є, але вони, ну, скажімо так, ненадовго. Що при значить? При цьому потоку людей, які є, вони... Наскільки у вас запас є? Важко сказати. Наприклад, якщо я сьогодні вже заходила в кожен бокс по разів 5-6, я маю після кожного боксу міняти рукавички. Тобто мені, нам на 4 чоловіка на зміну, це майже 50 пар буде. На сьогоднішню зміну ми забезпечені всім. Повністю. От сьогодні ми працюємо, у нас є все. Що буде завтра, післязавтра, яка кількість людей поміняється, від цього залежить і кількість всього, що ми розходуємо. Ну я вважаю, що на місяць у нас повністю буде забезпечено. Штучне дихання апарат або кисень. Те, що не використовується при лікуванні COVID-19. Ще є цей ЕКМО, це штучний легені до одного пункту. У нас їх є двоє, вони зараз концентровані в лікарні. Один перемісний, один стаціонар. На даний час у нас знаходиться приблизно 40 хворих. З них 9 хворих з підтвердженим ковідом і 16 хворим, які чекають на підтвердження. На время карантина расписание богослужений уточняйте по телефону. С уважением, настоятель храма, протоиерей Павел Барщик. Зайдемо в церкву. А по скільки чоловік можна заходити? Один-два чоловік, їх немає. Взагалі ніхто не прийшов. Одна людина сьогодні тільки попала. І ось от прийшла людина, стоїть і все. Немає людей. А скажіть, а миї тут прибирають як часто чи? Часто. Ось у нас є такий цей, що... Дезінфекція. Дезінфекція, протираємо ікони, миємо поли, протираємо обов'язково все, ручки собі, перчаточки. Масочки, все в нас є. Ну і те, що як буде Великдень про? Нічого не знаємо, що батюшка там вже сообщать, тоді вже й ми будемо знати нічого, поки не кажуть нічого. А ви особисто як будете? Прийдете на Великдень? Ну, звісно. Пішки притьопаємо. А не переймаєтеся, що може бути поширення вірусу? Ну, переживаємо, але молитва все допоможе. Я думаю, молитва ми побідемо. Як от в умовах карантину функціонує досі ботанічний сад? Функціонує, і не дивлячись на що, ні на що, ми працюємо, тому що 130 гектарів території, і треба доглядати за рослинами, плюс зараз квітень починається, це самий такий весняний місяць, він найбільш такий декоративний по-весняному, і нам ще треба багато зробити роботи, я маю на увазі працівникам саду, щоб підготувати сад от, ну, до відвідування, щоб люди, ті, які приходять, могли просто відпочити і насолодитися тим, що ми маємо. Це у нас тут ця діляночка, японський сад, як би називається, і тут 12 кращих ландшафтних архітекторів України робили от свої японські садики. І оці сакури, вони якраз передані з Японії, це японське посольство, вони самі ранні, вони квітують зараз в Японії. У нас, бачите, із-за заморозки вони трошки такі в'ялі, але сакура квітує і... Це говорить про те, що весна вже наступила. Зараз квітують самі перші магнолії. Це зірчаста лебнера на підході кобус. Це східноазійські в основному види. Вони десь приблизно в цей час, ну, в цьому році десь на 1-2 тижні вони раніше. Але, як бачите, навіть нічні заморозки практично не пошкодили цей квіт. Тому ми сподіваємося, що будуть і насіння, можна буде зібрати все. Так вони в дуже хорошому стані, дуже рясні. Ну і дуже гарно, дійсно, як шапки снігу такі. А ми перебралися на авторинок, один із авторинків на лівому березі. Я спробую показати, як він функціонує. Тобто він закритий. Торгівля заборонена.
його немає, але людям потрібно купувати деталі до автівок. Це нормальні речі, автівкам властиво ламатися. Зрозуміло. А взагалі не купляти зараз. Підемо знімемо кошти з банкомату і будемо купляти. А розкажіть, ви як замовляли, що вам треба, яку деталь? Ремінь генератора. Як його зараз купити? Чому от не інтернет, а тут? Як? До речі, гарна пропозиція. А ви знали, не знали, я що можна? Не знав. Мені товариш зателефонував, сказав, що давай, Роман, піднімайся, будемо купувати ремень, тому що в мене він зламався. А поки він доїде там за інтернету замовлення, то краще підійти сюди, я тут поруч живу, і тут взяти. Як можна купити деталі тут? Ніяк. Ну, але ви ж тут, значить, за деталями приїхали, скоріше за все. Ну, так, да, я приїхав видати замовлення клієнту. Скажіть, наскільки це ускладнює життя для автомобілістів? Ви маєте автомобіль? Вам потрібні гальмівні колодки, наприклад, чи масло поміняти? Що ви будете робити? Поставите машину біля парадного і будете телевізор дивитись. Бо нічого ви не купите. Це один із видів послуг, який дозволений. І цікаво, що зараз, коли немає громадського транспорту, більшість людей пересіли на автівки. Де хто є, приїжджає, то працює так потихеньку. Але все норми поки що. Скажіть, коронавірус, карантин, він якось вплинув на роботу шиномонтажної на вас? Ну, вплинув, бо менше клієнтів стало, люди всі вдома зараз сидять. Але так, загалом, поки що вистачає. Ну, хотілося б більше зараз, але з таким станом, що важко зараз вже. Правила у нас маски, антисептики, що були з собою, а так все в нормі.